Новий багатофункціональний трактор-газонокосарка вже працює на футбольному полі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Таке оновлення дозволить якісніше доглядати за майданчиком, кажуть у закладі позашкільної освіти. Трактор-газонокосарка знаходиться двохциліндровий, коли у нас був одноциліндровий трактор-газонокосарка, це одна робота була, тепер двохциліндровий, регулюється висота покоса і, звісно, скорость покоса і все якісно робиться. Я хочу в першу чергу сказати від себе особисто, від колектива спортивної школи, що це трактор-газонокосарка, я скажу, поліпшить якість нашого футбольного поля. Воно і так якісне, дуже хороше, але поліпшить. І хочу подякувати депутатському корпусу, всім політичним силам, які приймали в цьому рішенні. Також міська голова підтримала це рішення, Ольга Михайловна. І в нас на сьогоднішній день знаходиться чудовий трактор. Міська рада продовжує зміцнювати матеріальну базу нашої дитячої юнацької спортивної школи. Ми разом із депутатами обговорили питання про те, що дитячо юнацькій спортивній школі для того, щоб футбольні поля були в такому дуже гарному такому стані, треба виділити кошти для придбання трактора газонокосарки. На сьогодні придбано такий трактор. Вже, як бачите, відбулося косіння поля. Поле у нас ідеальне. Я так думаю, що таке, мабуть, єдине поле в нашій області. Тому сьогодні знову-таки не перестаю дякувати всім депутатам, які підтримують такі важливі питання життєдіяльності нашого міста. Ну і зрозуміло, що дякую за те, що підтримують питання зміцнення матеріальної бази нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Бо всі ми знаємо, що сьогодні дитячо-юнацька спортивна школа є однією серед кращих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І за результатами саме досягнені у спортивних змаганнях і, звичайно, за результатами матеріально-технічної бази. Тому ще раз велика вдячність. Я думаю, що на наступний рік ми продовжимо зміцнювати матеріально-технічну базу, бо колектив, і дитячий колектив, і трудовий колектив заслуговує на нашу увагу. Ігрове футбольне поле дитячо-юнацької спортивної школи – одне з найкращих в області, говорить директор установи Віктор Харченко. Прилуки приймають команди з усієї України і завжди представляють наше місто на високому рівні. Спортивна школа приймає участь у першості України по футболу. Вона проводить різноманітні турніри, ветеранські турніри. Як команди міста Прилуки, які грають на і захищають наше місто, всі виступають на цьому чудовому футбольному полі. Також скажу, що тут можливість, що ветеранська команда міста Прилук також тренується, грає на цьому футбольному полі. Міська рада систематично зміцнює матеріально-технічну базу закладу. Цьогоріч відремонтували навчально-тренувальне футбольне поле зі штучним покриттям. Наразі триває ремонт спортивного ядра навколо стадіону. Оновлення допоможе більш якісно готувати майбутніх чемпіонів з легкої атлетики. До слова, цьогоріч команда легкоатлетів 2011-2012 років народження стала найкращою серед колективів з усієї України. Спортивних шкіл дуже багато. І це не те, що ми в Прилуках проходили змагання. Ми ці змагання проводили у Києві, де приймали участь київські школи. З усієї України школи приймали. І ми зайняли перше місце, це дуже почутно. Я думаю, що діти наші, вихованці наші і жителі міста заслужили на таке спортивне ядро в нашому місці. Прилуки мають чемпіонів у різних дисциплінах. І сьогодні на базі спортивної школи тренується майже 800 дітей. У міській раді розуміють, що результати спортсменів залежать не лише від майстерності тренерів і бажання дітей здобувати перемоги, а й від можливості тренуватися у найкращих умовах. Дякуючи депутатському корпусу міської ради, Прилуцької міської ради, особисто міському голові, хочу сказати так, що співпраця по утримання спортивної школи, дитячо-юнацької спортивної школи та по благоустрою спортивної школи у нас з кожним роком поліпшується. І знаєте, приємно, коли приходять люди на стадіон, або у нас на даний час це територія спортивної школи, це як такого стадіону у нас немає, це територія спортивної школи, приємно, коли люди з задоволенням, відмічають роботу міської ради і роботу спортивної школи.